Любляча мама та дружина, модель, доула, авторка інстаграм-курсу «Відьма», грузинка із луцькою пропискою, чи то лучан, чи то навпаки. Насправді запитань до нашої сьогоднішньої ранкової гості дуже багато. Вітайте у студії «Ранку» Ольга Кобахідзе. Доброго ранку. Добрий ранок. Дійсно, Оля, важко зрозуміти, хто ви зараз, на що акцентуєте свою увагу. Я жінка в першу чергу, а в нас дуже багато проявів, дуже багато наших граней, тому залежно від, скажімо так, пориву душі, відповідну грань я проявляю. Наразі це таке бажання взаємодіяти з жінками, з великою кількістю жінок, і тому цікаво, як себе саму назвати в такі моменти. Я думаю, що часу ще вдосталь для того, аби зрозуміти, що найближче до душі. Якщо говорити про країни, про міста, ви все-таки лучанка з грузинською пропискою, чи вже грузинка із Луцьку? Я однозначно назавжди волинська дівчина з пропискою. Тут моє коріння. Просто в мене дуже велика душа, яка вміщає багато грузинської любові. Це точно. Варто зайти на вашу сторінку і зрозуміти, що любові дійсно достатньо. І ви з нею активно ділитеся. Звичайно. Так. А для чого любов? У вас є кілька інстаграм-проєктів, так? Інстаграм-курсів. Так. Один, напевно, із найбільш популярних, все-таки в нас на Волині, те, напевно, з чого ви стартували, це інстаграм-курс «Відьма». Як він народився? І скільком, може, жінкам вам вдалося допомогти? Ой, проєкт, який народився після народження моєї першої доньки, така назва провокація для того, щоб привернути увагу і для того, щоб показати, що інколи за тим, що ми боїмося і де в нас немає достатньої якоїсь кількості знань, насправді криється певна істина, тому що відьми всі ж у нас які перші асоціації, да, вони негативні. Але похідна взагалі слово, коріння його, да, відаюча мать, да, відаюча мати. Тобто та жінка, яка знає більше, яка раніше допомагала, яка була дуже поважною особою в кожному домі, яка лікувала, навіть приймала роди, тобто зналася. І, в принципі, цей курс, сама назва вже відображає його суть. Скільком допомогла, тут, мабуть, жінки мають собі говорити про це, тут моя відповідальність, тому що, в принципі, я допомогти не можу людям, якщо вони самі собі не хочуть допомогти, я не заставлю. І кожна жінка, яка приходить до мене, вона сама собі допомагає, а моє завдання – дати інформацію, показати, провести, підтримати, можливо, просто долюбити. Але судячи з тих відгуків, то дуже багато жінок, які не могли багато років завагітніти, вже завагітніли. Багато хто заміж вийшов, отримав заповітну каблучку. Дуже багато жінок, це дійсно так є, це для мене взагалі абсолютно така магія, те, що вже мали йти на операцію, але працювали з собою, своїм тілом, і просто хвороба зникала. Ви знаєте, наші люди такі от з недовірою ставляться до таких речей, яких не можна потрогати, обійняти. А це щось, те, про що ви розповідаєте, це точно те, до чого не можна так взяти, доторкнутися і зрозуміти, що це правда. І я думаю, що є люди, які не дуже позитивно реагують так на те, що ви розповідаєте. Як ви на це реагуєте самі? В мене абсолютно нейтральна реакція на це. Мене абсолютно... Ні, не блок, мене абсолютно прийняття, тому що скільки людей, стільки правди, стільки світоглядів, і кожен по мірі своєї свідомості приходить до певної інформації. Ми не займаємося магією, ми не сидимо, не чеклуємо чари-бари. Шабаш. Це не про це, це просто назва, але насправді за цією назвою великий пласт клінічної психології, терапії,
терапії, медицини, акушерських знань, гомеопатії. Да, туди я, звичайно, підмішую інколи там певну астрологію, можу додати, да, певні такі знання, які називаються езотеричними, але насправді вони ними користувалися навіть наші бабці, прабабці, тобто вони недалеко від нас пішли. А як ви до цього дійшли? Коли от така от дівчинка Оля зрозуміла, що треба щось десь купати, бо йде не так, як я собі спланувала? Я навіть не знаю, це або приходить, або, мабуть, не приходить. Ну, це як кожна. От як можу запитати, як ви прийшли до того, щоб стати ведучою? Ну, тобто, є якісь пориви, я можу розповісти. Є якісь бажання, і, мабуть, коли народилась донька, у мене було дуже багато питань, які я раціонально, маючи інформацію, задаючи ці питання, наприклад, там врачам чи от конкретні, да, професії, яку ви кажете, так можна потрогати, да, раціонально, логічно розкласти на полички, відповіді не було. Тобто не було конкретної відповіді, або було декілька відповідей, які навіть не могли одна з одною подружитися. І мені стало цікаво знати більше, дізнатись більше. І коли я почала відкривати цей світ там тієї ж психології, тієї ж езотерики, і бачити, що насправді воно все про одне, про структуру світу, але просто різними словами. Тобто там пазл, але вони накладаються інформація, тобто вони не протирічать один одному. Я зрозуміла, що в цьому дуже багато сили, дуже багато знань, які можуть нам допомагати в сьогоднішньому дні, коли жінка все-таки вже відірвана від природи, тому що темп життя, соціалізація, скажімо так, тренди, завдання жінки зовсім інші. І я зрозуміла, що потрібно десь тормознути і трошечки звернутися до тої матінки природи і сказати, що окей, я тут, я є, я жінка, я теж твій прояв, і я не відмовляюсь від твоєї сили. Саме на жінок спрямовані ваші курси. Чоловіків ми поки що не чіпаємо. Чи щось готується вибуховий для них? Ні. Я не можу дати нічого чоловікам, крім просто жіночої любові. Насправді, тому що я і жінка, я розумію, як це працює через мене, через мою природу. Знову ж таки, всі знання, вони це не просто теорія. Це те, що було в практиці, або те, що я свідомо практикую, щоб розуміти, як воно дійсно працює з жінкою, як воно взаємодіє в сім'ї, як воно взаємодіє потім через жінку з дітьми чи з чоловіком. І я, на жаль, не можу розібратися і залізти в голову до чоловіка і зрозуміти, як в них там колупаються і працюють процеси, тому що взагалі вони все-таки такі більш логісти, більш раціональні. Чому зв'язок з природою, він все-таки через жінку, да? Весь процес навіть того, як ми народжуємо дітей, коли душа, да, приходить в нас, цей матеріальний світ, тобто ми душу, скажімо так, заземляємо, да, в цьому світі, це який процес. Тому тут я знаюся, тут я розуміюсь. Те, що більш таке, те, що не можна потрогати, те, що інтуїція відчуваєш, те, що ти можеш побачити більше, воно таке, така фішечка все-таки більш жіноча. Да. А як до ваших ось таких от проявів і взагалі того, що ви ділитеся цією інформацією, впроваджуєте її в сім'ю, в себе, в свою, ставиться ваш чоловік. Не каже, Оля, спокійся. Знаєте, ми на початку дуже багато обговорювали ці питання, і насправді він в мене релігійна людина, абсолютно, він привчає до цього наших дітей. І на початку, коли знову ж таки відьма, шабаш, ну, тобто це просто розрив шаблонів і ніяк не в'яжеться. Але коли ми почали обговорювати постулати, фундамент, основи, поняття і так далі, через Біблію і через там ту ж, знову ж таки, психологію, езотерику чи гомеопатію, будь-яке вчення, ми прийшли до того, що вони взагалі не конфліктують, вони просто. Тим, от є зараз така популярна тема в інстаграмі «Закони Всесвіту», да? Яка абсолютно ніяк не скасовує взагалі поняття того, що є Бог, да? Є абсолют, творець, неважливо як назвати. І коли ти розглядаєш ці закони Всесвіту, здавалося б, да? Ну, іди почитай Біблію. Але потім, коли ти читаєш Біблію, ти накладаєш, вони однакові. Тобто правила, кони, по якому дано жити людям, вони однакові, просто різною мовою сказані. І тому, коли ми з чоловіком почали це обговорювати, він побачив, що це не трах-тібі-дох-тібі-дох,
і нічого там поганого не робиться, коли не бачить, що йде благо. Тобто люди одужують, жінки вагітніють, вони робляться щасливіші. Да? Я не задавав запитання, ти мене не причарувала? Ну, я спочатку цим не займалася, то, в принципі, якби причарувала, якщо він таких питань навіть не задає. Напевно. Знаєте, у нас прийнято, як казати, шлях до серця чоловіка лежить через шлунок. От в нас як з дитинства вчать, вмієш варити борщ, от, будеш хорошою дружиною. Ви як шлях до серця чоловіка свого прикладали? Через борщ? Мабуть, це питання треба йому задати. Як той шлях проклався, але точно не через борщ. Хоча варю зараз, це інколи кохана зваре борщ. Ну, буває, не без цього. Але насправді мене мама цього не вчила. Навпаки, вона мені казала: Оля, вийдеш заміж, ти стільки будеш готувати, що воно тобі вже просто набридне, тому спокійно йди відпочивай. Вона мене вчила інших постулатів, інших законів, да? Інших понять, які насправді мені спрацювали, тому що навчитись готувати, ну, життя заставить. Хочеш, не хочеш вижити, життя заставить. І тому так, Грузії, точно було не через борщ. Грузії інакше, ніж в нас тут в Україні. Були якісь такі речі, до яких вам особливо складно було звикнути? Перший рік був неймовірно важкий. В прийнятті іншого менталітету, інших понять було постійно, я постійно зрівнювала. Тобто щось відбувалось не так, або навіть так, але я бачила спочатку перший такий негативний заряд, і, а в нас в Україні, а в нас люди, а наші, а ми. Ну, тобто була така якийсь страх, прив'язка, так, давай назад в Україну, до наших людей. Але з часом, коли я зрозуміла, що так, тут мої діти, діти є... Ну, це все, це так само їх батьківщина, і це не дуже здорово, якщо я, як їхня мама, яка вчить їх життя, да, прийняття себе, не навчу їх приймати теж одну із батьківщин, це буде дивно. І тому я навчилась приймати Грузію. Настільки навчилась приймати Грузію, що я її так тепер люблю. Я не можу тепер без Грузії точно жити. Ці люди, ця душа. От справді, люди – душа, по-іншому не назвеш. Окей, в них можуть бути проблеми там з сервісом, те, чим розбалувані українські люди. Все-таки в нас воно на рівні, якісь моменти там технічні і так далі, але душа, ота любов, ота взагалі завжди сімейні оці цінності, угу. Коли вони їх багато, вони їх бережуть, ці традиції, тобто вони їх поважають, вони так підкупили моє серце, що я дуже рада, що мої діти мають батьківщиною Україною і Грузією. Їм так, однозначно пощастило. От ви заговорили про дітей, про те, як вони вплинули на ваше сприйняття і розуміння того, що ви дорожа частина Грузії також. Як взагалі дітки змінили вас? Бо часто доводиться зіштовхуватися з думкою, що от однозначно материнство змінює жінку в корінь. Що ви про це скажете? Це життя до-після, це вам скажуть всі. Це фраза, яка, мабуть, вже кліше, але ну, по-іншому воно не працює. Взагалі, усвідомити цю таку потужну магію, я не знаю, як по-іншому назвати, да? Коли ти в собі взращуєш маленький організм, маленьке людятко, такого жужика, який потім стане повноцінною людиною. Ну, я досі не можу це помістити в свою голову, в раціонал, в логіку. Змінюють. Це неймовірне розширення, це прийняття дуже багатьох своїх граней, це така любов до себе появляється, яку вже ти ніколи нічим не виб'єш. Взагалі, ну, серце, воно, мені здається, збільшується просто мільярди раз і готово. От бачите, мільярди раз і готово любити всіх і вся. Я стежу за вашою інстаграм-сторінкою і помітила, що у вас десь там в період народження вашої другої донечки у вас виникло бажання стати доулою. Так, це теж ще якесь нове. От, для мене взагалі поняття, та й в принципі для нас, українців, це щось нове. Як це у вас з'явилося? Звідки ідея? Бачите, діти – це про розвиток, однозначно. Мені здається, чим більше дітей появляється, тим більше може жінка розвиватися. Так, зв'язок не випадковий.
стільки енергії в момент цієї вагітності генерується, що дуже багато, знову ж таки, питань, ти шукаєш відповіді, ти хочеться знати більше, бачити більше, тобі хочеться дати краще більше цього дітям. І в мене ж перша, друга вагітність, я не стояла на, як правильно, на обліку, так, і тому виникали певні питання до самої себе, і хотіли знати. Крім були акушерські курси, все окей. Це не просто магія. Але потім була школа ДОЛ для того, щоб була можливість підтримати інших жінок в цей процес, тому що дуже багато звертались за питаннями. І але після того, як я закінчила цю школу, я отримала дуже велику базу знань, зрозуміла, що знову ж таки, мені тепер в цій базі знань є ще багато питань, які потрібно додати іншими якимись знаннями, іншою наукою і так далі. Тому я от купнула далі. А чи був уже варіант, коли ви спробували себе у ролі доули? Ні, не було варіанта. Була тільки онлайн-підтримка, була в плані доули. Але я зрозуміла, що я не, ну, мені цього мало. І це не те, на чому я хочу зупинитися і цим займатися. Я хочу підтримувати жінок. Але це така маленька вузька галузь, яка мене не влаштовує. Я хочу дати ще більше. Зараз ви ще реалізовуєте себе як блогер, можна так сказати, чи ні? Чи ви все-таки не дуже називаєте? Мене... Блогер, інфлюенсер? Ще ні, воно, ну, я взагалі спокійно відношусь до цих назв, але просто в мене не виходить реалізовувати так, тому що не є ціллю. І в мене абсолютно немає ніякої реклами в блозі. Mm-hmm. Тобто так. Це те, що вже все, блогом можна себе не називати, тому що я не співпрацюю, не даю рекламу, не, ну, тобто не продаю, не постинних сторіс. А інфлюенсери, мені здається, це ж більше цей вплив, коли ти там кажеш, де добре, де гарно, візьміть коли там, люди купи тут. До тебе дослухаються. Так, так. А є у вас якісь теми табу, які б точно ніколи не висвітлювали? У мене є одне правило, ніколи не кажи ніколи, тому відповідно там таких нема, тому що ще 2 роки назад мені здавалося, що я ніколи не буду говорити про це, сьогодні я про це говорю, а 5 років назад мені здавалося, що я ніколи, в принципі, не буду такою людиною, якою я є сьогодні, да? Коли в мене були зовсім інші принципи в житті, інші там прояви, як себе проявляти. У вас ще за плечима модельним... Минуле. Чи не минуле? Чи це вже теж частина сьогодення? Модельне, воно все, воно назавжди. Це прописано в твоєму ДНК, як один з тих геномів. Але так, основна робота ця модельна, вона вже позаду, тому що вона ніяк не стикується з сім'єю. Зараз я продовжую, вже більш для задоволення. Інколи є якісь роботи, коли в мене є час. Крім, я ще в декреті. Я 5-й рік в декреті. Часу не так багато. Але для моделі. Себе реалізовуєте у інших сферах. Але, да, але ця вся реалізація ніяк не впливає на, ну, на мою сім'ю. Це в мене основне правило. Те, що не заважає моїй сім'ї. І моделінг, він має таку властивість заважати. Тому так, це можна назвати минулим, але я від нього не відмовляюся. Воно є в сьогоднішньому дні, коли в мене є бажання, тому що це така моя віддушина, моя любов. Таке моє-моє. Це 10 років мого життя. Все те, що було у нашому житті, так чи інакше нас шліфує, змінює і вносить якісь корективи у наше життя. Як моделінг вас змінив? Які, можливо, такі найчіткіші постулати, правила ви винесли із того ж періоду свого життя? Моделінг дав мені дуже багато. В першу чергу, це навик виживати. Будь-де, за будь-яких умов, за будь-яких фінансових можливостей, або взагалі відсутності будь-яких фінансових можливостей. Так можна? Так можна. В іншій країні, не розуміючи ні слова тією мовою. Тому це така школа. Я б називала це, знаєте, є армія для чоловіків, але вона там скільки, рік-два, да? А є така постійна школа виживання моделінг. Це така армія для жінок. Коли ти вчишся, знову ж таки, знаходити спільну мову навіть з конкуренткою, тому що ви конкурентки на роботі, але ви приходите і лягаєте в одній кімнаті спати. Нам потрібно якось 3 місяці. Мотруху там реально знайти хорошу. Мене кума там знайшлася, більше скажу. Так, це можливо, тому що, ну, все-таки ви живете, інколи контракти на півроку, ви живете там разом, ви виживаєте разом зачасту, і одна одну підстраховуєте, дуже робляться такі тісні зв'язки, тому що ти
там без там батьків, друзів, рідних, так далі, зовсім в чужій країні, вона так само, і ви от знаходитесь таку родство один з одною. Але моделінг, він крім школи виживання, дав ще абсолютне прийняття, таке глобальне прийняття різних людей, різних їх проявів, тому що менталітет різний, нації різні, поняття різні, і ти приїжджаєш своїми, і тобі здається, що вони всі не окей, тому що тебе вчили так, окей. Але коли ти в цьому живеш, вони тебе шліфують, ти розумієш, що в житті, мені здається, абсолютно все можливо, всі прояви, це здорово, це нормально. Тобто ти вчишся виживанню і прийняттю. Тобто це дві таких функції, дві такі основи, які тепер назавжди будуть в твоєму житті. У мене в голові, знаєте, от таке теж правило. Модель дорівнює красиво. Ви завжди розуміли, що ви красива, чи ви якось теж до цього йшли? Тому що в багатьох жінок дійсно є неприйняття себе, щось зі мною не так, вона краща. Це моя історія мого життя, тому що, в принципі, моделінг, він не про прийняття себе. Це воно конфліктує. Прийняття себе, моделінг, вони ці дві професії, це поняття, вони в конфлікті абсолютно. Це там війна, тому що ти приходиш на кастинг, де тебе зрівнюють з іншими жінками. Тобто кожен день тебе зрівнюють з іншими. Вибирають, хто краще з вас. Це вже не окей, це не про прийняття. Кажуть, де там за велика стопа, за короткий ніс, не такого кольору очі, волосся там кучеряве, а нам таке не підходить, нам так. А тут тобі там треба додати 3 кілограми, на іншій роботі сказала, тобі треба там мінус 2 кілограми, а не такі бедра. Тобто кожен день тобі вказують, що в тобі не так, відповідно до їх бажань. То з таким процесом хочеться кожен день перекроїтися в пластичного хірурга. Тому поняття красиво відсутнє абсолютно. Ти не сприймаєш себе красивою. Ти кожен день дивишся в зеркало і думаєш, що тобі ще потрібно, щоб взяти ту роботу, якусь певну, да, щоб виграти конкуренцію в 100 дівчат, в 1000 дівчат. І прийняття себе, оцього, що я красива, прийшло, коли я була вагітна першою донькою. Коли я ходила таким от шариком. Я була така собі гарна. Я так хотіла ці всі плаття, так хотіла ці всі. Просто я літала. І от після народження запустився цей процес, що я красива, що жінки красиві. І коли я бачу вагітну жінку, то це в мене взагалі, це моя слабкість. Вона мені така красива. Я якби могла, я б взагалі... Це ваш найпрекрасніший стан, напевно. Я обожнюю. Якби я могла, була постійно вагітна. Просто є одна проблема. Потім потрібно народжувати, виховувати дітей. Потім дуже весело з ними. До речі, от вас реально дуже весело. Я спостерігаю з вами в Інстаграмі, думаю, де стільки енергії, де стільки сили. Діліться рецептами, може ви якісь там фреші чи рівні п'є. От, ну, взагалі, от всі ці рецепти на шабаші, коли є здоров'я психологічне, здоров'я емоційне, моральне, ти не втрачаєш енергію на страхи, не втрачаєш енергію на певні установки, які стримують, да, твій розвиток, тому що на це йде енергія. Щоб себе в чомусь блокувати, чогось боятися, за щось переживати, туди йде колосальна енергія. І коли ми забираємо ці джерела, куди ми її спускаємо, у нас вивільняється дуже багато енергії на от такі прояви того, що тобі класно в житті. Там, бути мамою, комусь бути класно, не знаю, там, носки в'язати. Тобто неважливо. Енергія звільняється, і ти вже просинаєшся і не думаєш, так, я вже втомився. Тільки так, 12 дня я вже втомився. А ти думаєш, так, що встигнути? Наскільки ось цей хороший результат, про який ви говорите, залежить від чоловіка, який поруч? Він прямо пропорційно залежить. Тому що чоловік, він теж саме відображення нас. І він, в принципі, я вам так скажу, для мене особисто в моїх поняттях чоловік – це найбільша взагалі такий трансформаційний коуч-психолог твого життя. Тебе так ніхто не прокоучить, ніхто не буде таким твоїм психологом, ніхто так тебе не займається твоїм розвитком, як чоловік. Підсвідомо. Тому що мені дуже подобається вчення Юнга про аніму анімус, про підсвідоме наше, про чоловіка нашого підсвідомого, відповідно, анімус наш, як він відзеркалює жінку. Її оце внутрішнє підсвідоме, тіньове. І коли ти дивишся на себе, це підсвідоме, тіньове, що він тобі зеркалить, ти бачиш, де розвиток.
ти бачиш, що в собі далі потрібно розвинути, де підкупнути, що дістати. І саме чоловік, його оце віддзеркалення, цей контакт з ним, взаємодія, показує, що так, дуже багато енергії ми зливаємо на такі-такі там страхи, тривоги. Давай, Оля, включайся, пропрацьовуємо цей момент, тому що, ну, там. Але жінка має бути за чоловіком. Для чого бути десь там за чоловіком? Вона може стояти поряд, по його ліву сторону, нашіптувати. Хочу щось. Хочу, не хочу. Зрозуміла ту позицію. Я ще хотіла вас уточнити наступне. Ви володієте 4 мовами. Це я виписала з КМС, шашок, закінчили школу візажу і там ще поставили кілька крапочок, тому що насправді багато ще різного. Якби не моделінг, чим би ви займалися і чи думали, але ви коли-небудь реалізуватися ще якісь інші професії? Ну, ми вже зрозуміли, з долою теж. Стільки в світі цікавого. Ну, просто стільки цікавого, що я не розумію навіть, як дати відповідь на це питання, вибираючи щось одне. От з цього списку видно, що я пробую дуже багато. Мені цікаво багато, тому що сьогодні дуже цікаво було от дольство. Там 2 роки тому мені так подобалось, як які потрібні там трюки і так далі, щоб прикрасити лице. Да? Як, ну, класно, візаж, пішла, навчилась там. Ще перед тим мене дуже просто поглинали ці процеси, так, вирахувати партію на 20 кроків вперед, щоб обіграти суперника. Тобто, я не знаю, чим би я займалася. Я знаю, що я дуже багато що продовжувала пробувати, тому що це розвиває, це дає більш таке розширення взагалі поняття світу, це тебе наповнює, це відношення з самою собою. Теж дуже воно впливає, тому що ти розумієш, що неважливо, що завтра відбудеться, неважливо, які завтра умови вистрілять в цьому світі, в тебе є така база, і ти знаєш, куди себе приткнути. Ти не пропадеш. Ти не пропадеш. І плюс, ти розумієш, в тебе і ростуть діти, і тобі їм з тобою буде теж цікаво, тому що ти можеш їм дати те-те-те. Тому що, наприклад, знову закрили всіх на карантині, а потрібно давати там якусь освіту дітям. А в тебе вже теж є якась цікава база. І ти можеш, тобто, вже школа візажа, дітей запрошуємо 4 мови, як ми шашок гарантовано. Ну, принаймні, ми можемо посидіти в квартирі, там я можу їх навчити шашки грати. Вже цікаво якось провести час. А яка ви взагалі мама? Сувора, знаєте, тому що є добрий поліцейський, поганий поліцейський. Я? У вас добрий поліцейський. Чоловік зробив таку підставу, що я хотіла бути дуже добрим поліцейським, але, ну, я проти нього саме такий строгий, дисципліна поліцейський, тому що він, ну, він ростає, він у мене грузинський, мій мужчинчик. А ще дівчатка, напевно, теж своє. Там в нього 3 дівчини, ну яка дисципліна, він купається в цій любові і ніяк не може прийти до тями, тому дисципліна це... Ваша головна реалізація – це все-таки мама? Так. Мама, так? Я наразі. Тобто тут не потрібно путати. Зараз, на сьогоднішній день, моя головна реалізація мами. Я в декреті. Але моя взагалі в житті, да, головна реалізація, вона є як жінки. І знову ж таки, вертаємося до того першого, що я почала. В жінки дуже багато проявів. Сьогодні ти мама, завтра ти пожежник, післязавтра ти шеф-повар, а ще післязавтра ти коханка своєму чоловікові. Ну, тобто, абсолютно, яке питання стоїть на часі, той прояв. Сьогодні так. Сьогодні моїй другій доньці лише 7 місяців. Я в декреті, тому сьогоднішній мій основний фокус прояв, звичайно, як мами. 2 дітей. Це я, як мама однієї, можу сказати, дуже складно. Ви втомлюєтеся взагалі? Звичайно. Як ви відновлюєтеся тоді? Діліться рецептом. Я стараюсь, скажімо так, попереджати момент абсолютної втоми. Тобто ловити цей момент за крок до. Тому що коли відбувається вже повна втома, відновлюватись дуже важко. Це потрібно там інколи декілька днів. Хочеться взагалі від всіх втікти. Ну, тобто воно вже таке стресове відновлення. Ви психуєте чи ні? Ну, от знаєте, так звичайно. Звичайно, діти, вони вміють. Я думала, що я дуже терплива. Я вийшла заміж за грузина. Виявляєте, яке в мене терпіння? Грандіозне просто. Я так думала. Поки я не народила 2 дітей. Я зрозуміла, що з терпінням є питання. Ну, не кажу, грузинська кров.
вас багато. Але знову ж таки, це від мого стану. Коли я в окей стані, відповідно, з терпінням все добре. Тому я стараюсь ловити себе до цього моменту, коли я виснажуюсь. Коли я ловлю цей момент, я тоді дзвоню всі просто коло кола і прямо заявляю чоловікові, що все, мені приходять гайки на часі, давай ми щось зробимо, мені потрібно прийти до тями. І тоді, звичайно, я там можу звернутися до свекрухи, попросити, щоб вона взяла дітей, там понянчила на день, сказати, чоловік, відвези мене де дуже-дуже гарно і дуже-дуже смачно, покорми мене, і я буду знову добра, лагідна і любляча. Я думаю, що цей рецепт дієвий, враховуючи те, що ви знову прийшли повні сил і енергії. Дякую за те, що ви завітали сьогодні до нас у студію. Зичу вам тільки наповнюватися і ділитися цією енергією. Дякую дуже. Я думаю, що це буде корисно абсолютно кожній із нас.